Скульптор – це публічна людина, от, як політик. Він повинен бути як камертон для суспільства. От. Чому? Тому що скульптура, вона ніби вічна. Це має велике значення для суспільства, скульптура. У виховному плані і в мистецтві. Художній музей рідко хто ходить, да? Це погано. Але скульптуру бачить кожен день. Від того, яка якість скульптури, така якість і громадян. Ну, до мене заходять, кажуть, що ну, є люди, які не розуміють мистецтво. Вони кажуть, да, ми не розуміємо, що тут зображено, але ми чуємо цей дух. Я народився в Вінницькій області. Є таке, такий районний центр Шаргород. От. І це місто, воно дало мені і сюжети, і психологічну окраску робіт. Часто ми ходили на базар, там, і бачили різноманітну таку культуру, єврейську, польську, українську. І це для мене до цих пір є основою творчості. В якому б матеріалі я не працював, я бачу цей Шаргород. Глина дає можливість виражати те, що ти думаєш, напряму. Вона така гнучка, що ти можеш її ліпити що завгодно з неї, любу думку, і придавати вираз, щоб воно мало індивідуальний вигляд, ця скульптура. Мені це приємно, от, працювати з глиною. Після глини я став займатися деревом. Дерева тут валять, або вони самі падають. І приходиться деколи ну, якісь комиля там прибирати і з них робити роботу. Випадково став скульптором. Я ніколи про це не думав. Коли я переїхав сюди в Суми, то я кинув малювати от, і зайнявся бізнесом. Років 15 я займався бізнесом, а потім так вийшло, що стало нецікаво. І я просто будував цей будинок на залишки тих грошей, що в мене залишилося. Якось працював тут, щось я робив в дворі. Ну, під'їжджає сюди на Волзі двоє чоловіків і кажуть, ми б хотіли, щоб ви були директором заводу. Виробництво сувеніров, кераміка. От. Я кажу, так, я ніколи в такому підприємстві не працював. Будинок ти будував? Ну, так, да, я по своєму проєкту. Ну, да. Ну, значить, справився. Ну, я почав робити і от оці перші роботи просто так раді того, щоб не сидіти. Після цього я став працювати з глиною, того, що вже привик до цього, і так я став скульптором. Ну, в якому стилі може костур працювати? Ну, в стилі костуризму. Ну, це стиль індивідуальний, тобто це не є там як кубізм, допустимо. Костуризм полягає в тому, що проявляється людина як індивідуум. Оце музей, він зареєстрований вже з 2006 року, по-моєму, як музей. Ну, приїжджають із Гарварда, приїжджають із Парижу, їдуть. Не дуже часто, ну так, 3-4 екскурсії чи це, родини на рік. Я думаю, що в нас скульпторів, допустимо, не менше, ніж в деяких країнах Європи розвинутих. І, може, вони не гірші. От. Але наша Україна така велика, ми не спілкуємося один з одним. От. Ми не знаємо фактично нашу силу. Ми не видаємо ніякого журналу. Тобто таких, щоб можна було щось духовно об'єднатися, от, такого немає. Мене зовуть і в Америку, і куди в Австрію. Тобто я міг би реально там, допустимо,
десь причепитися до чогось, але для людини, яка поважає свій рід, неможливо змінитися ніде. Друге діло, що багато людей, які не поважають свій рід, от, вони зміняться відносно того, де вони знаходяться, вони такі і красяться таку краску. От. А людина, яка поважає свою націю, поважає свій рід, вона не змінюється. Так що це воно вже як прилипає, то навічно. От.